Сьогодні ми будемо робити підставку для виделок та ложок, а знадобиться нам для цього все те, що ми знайшли на своїй кухні. Макарони, гречка, мюслі, стакан. Поєднаємо ми це все за допомогою клею, а задекоруємо фарбою. Беремо стакан та починаємо його декорувати. Сьогодні на своїй кухні ми знайшли незвичайні декори, тому наше завдання ускладнилось. Ну а всі вільні місця ми задекоруємо гречаною крупою. Залишилося тільки зафарбувати нашу підставку. Ось і все. Наш літній декор готовий доповнити нашу яскраву кухню.